подробности провели свой опрос среди майдановцев. Спрашивали, кого из политиков вы готовы делегировать на круглый стол переговоров. И вот что услышали. Порошенко. Це людина, яка могла створити свій бізнес. Він дає робочі місця, і дивлячись, що ця людина дбає про нашу Україну, він стоїть разом з людьми на майданах. Гриценко, досить розумна людина. Він себе зарекомендував з хорошої сторони. І він не був на стороні цієї банди. Мені більше Луценка по душі. От іменно молодець. Так що будемо його підтримувати. Мені дуже подобається Парубій. Він настоящий, такий польовий командир. Итак, каждый второй назвал имена народных депутатов Петра Порошенко и Анатолия Гриценко. За ними по уровню доверия майдановцев идет лидер фракции «Удар» Виталий Кличко и чуть ниже позиции у Юрия Луценко и Андрея Парубия.